Самый рецепт. секрет. Ірина, рецепт знаєш ти? Знаю. На 1,5 літра, на 6 булок треба там трошки 1,5 літра води тепленької, 100 грам дрожжів, щепотка солі, як жінка завжди бере. По сахару, кольки хочете, солодкі, значить вам солодкі. А як моя мама, от я вам розказую, як мамка, і вона додавала ще й бульбу толчену у мундирах. Зварить, потолкуть, а я говорю, для чого? Для солодкості. Тоді ж сахара не було, щоб солодейший був. А щоб він підходив, вот я ж говорю, секрет один мені передали, і він мені, і діти від мами, від баби, і мені достався, щоб дмухали удержку з 4 сторон. Тим самим, да, і не хто би, а мужчинка, потому что, чтобы хлябок же удавався, щоб пишний був, добрий, повинен добрий мужчинка і дмухнути туди. Ну, полюшики Представляете? молодці. Да. Нема мужика доброго. Да. И никакой справы не будет. Да. Поэтому, вот, ну, вот так вот. Дякуючи Богу, эта одежка буде працювати со мною ще скільки буде. Раз ви дмухнули, мой дорожень.